Привіт! У програмі «Відпочинок нон-стоп» ми розказуємо вам, де можна відпочивати в Білій Церкві. Але постійно показуємо нічні клуби, кафе, ресторани. А сьогодні ми будемо залучати вас до активного виду спорту. Обережніше! Пейнтбол – це командна гра із застосуванням маркерів, які стріляють кульками із фарбою. В наш час пейнтбол набирає популярності серед молоді. Проводяться змагання різних рівнів, де українські команди теж не пасуть задніх, а впевнено крокують до перемоги. Звісно, як і в будь-якому спорті, в пейнтболі є певні правила. По-перше, на спортивному майданчику потрібно обов'язково знаходитись в захисній масці, адже швидкість кульки із фарбою становить 91 метр на секунду. Як ви встигли помітити, на гравцях є форма. Її спеціально виготовляють для пейнтболу, адже вона не прилягає до тіла, і під час влучання кульки фарба розбивається об тканину, а не об тіло. Це дозволяє зменшити кількість синців. Під час гри можна відчути себе справжнім спецпризначенцем. До речі, однією із версій появи пейнтболу є створення тренувальних засобів та методик для спецвійськ. Ну а тепер трохи повернемось в дитинство. А як саме, дивіться далі. Ну що, з пейнтболом покінчено, але наш випуск продовжується. І ми пропонуємо вам другий вид спорту – арчері-таг. Арчері-таг – це один із різновидів активного відпочинку. В Білій Церкві та взагалі в Україні немає аналогів озброєння, яке є в клубі PB Time. В цій грі застосовують спортивний лук і стріли з м'якими наконечниками, що роблять гру практично безболісною. Тут в гравців також є захисна маска, але спеціальної уніформи для цього не потрібно, тому можна грати в звичайному зручному для себе одязі. Принцип гри дуже простий. Гравці розділяються на дві команди, між ними порівну діляться стріли і по сигналу вони починають стріляти один в одного. В кого влучили, той вибуває з гри, показуючи знак піднятою рукою. Тож, якщо дотримуватись усіх правил, як в пейнтболі, так і в арчері-тазі, ви цікаво та головне весело проведете свій день народження, корпоратив та взагалі свято, адже активний відпочинок, він ніколи не порівняється з застіллям. Друзі, в мене офіційне звернення. Я викидаю зброю і виходжу із стежки війни на дорогу миру. Це програма «Відпочинок нон-стоп». Дякую, що були з нами.